Добрий день. Доріжки з ажурних листочків починаємо в'язати з ланцюжка з 22 повітряних петель. Так, тепер 3 петлі для підйому. Одна, друга, третя. 5 стовпчиків з накидами в 5 петель ланцюжка. Перший цей стовпчик, перший з 5, починаємо вив'язувати в 4-ту петлю ланцюжка. Так. Другий. Тепер 4 повітряні петлі. Одна, друга, третя, четверта. 4 петлі ланцюжка пропускаємо. 2, 3, 4. І в п'яту, ось в цю, в'яжемо 3 стовпчика з накидом. В одну петлю 3 стовпчика. 1. Другий і третій. Тепер 3 повітряні петлі. Тепер в 6-ту біля цієї в'яжемо знов 3 стовпчика з накидом. 3 стовпчика в одну петлю. 1. Другий. І третій. Три повітряні петлі. 3, 4. І в п'яту в'яжемо стовпчики з накидом. Потрібно зв'язати 6 стовпчиків з накидом в кожну петлю ланцюжка. Так. Другий. Третій. Четвертий. Та п'ятий. П'ятий. І шостий. Так, другий ряд. 3 повітряних петлі на підйом. Повертаємо роботу. В'яжемо другий ряд. 5 стовпчиків з накидом в кожен з 5 стовпчиків попереднього ряду.
Так, тепер дві повітряні петлі. Тепер три стовпчики з накидами в кожен стовпчик попереднього ряду. Тепер три повітряні петлі. Тепер знов три стовпчики з накидами під ланцюжок з повітряних петель попереднього ряду. Два. Так, і третій. Тепер знов три повітряних петлі. Три стовпчики з накидами в кожен стовпчик попереднього ряду. Один. І третій. Дві повітряних петлі. І тепер шість стовпчиків з накидами. Кожен стовпчик попереднього ряду. Другий. Четвертий. І шостий. Три повітряних петлі на підйом. Повертаємо роботу. П'ять стовпчиків з накидами. В кожен з п'яти стовпчиків попереднього ряду. Так, як і в'язали раніше. Одна повітряна петля. Три недов'язаних тепер стовпчики. Не знімаємо, а ще один в'яжемо. І ще один в'яжемо. Три недов'язаних стовпчики з накидом. В три стовпчики попереднього ряду пров'язати за петлею за один прийом. Тепер три повітряні петлі, три стовпчики з накидами в перший з трьох стовпчиків попереднього ряду. Другий і третій. Тепер три повітряних. І знов три стовпчики, тільки вже в третій з трьох. Стовпчик, третій стовпчик попереднього ряду. Так, третій. Три повітряних петлі. Тепер знов трьох недов'язаних стовпчиків з накидами, які зв'язані в три стовпчики попереднього ряду, пров'язати за один прийом. Три стовпчики з накидами пров'язати за один прийом. Отак. Так. Одна повітряна петля і шість стовпчиків з накидами в кожен стовпчик попереднього ряду.
Так, і шостий. Це у нас вже листочки формуються. Перші листочки виросли. Три петлі на підйом. Повертаємо роботу і знову в'яжемо 5 петель з накидами, 5 стовпчиків з накидами. Кожен з 5 стовпчиків попереднього ряду. Четвертий ряд в'яжемо так, як ми в'язали другий ряд. Всі парні ряди в'яжуться так, як ми в'язали другий ряд. Всі непарні ряди тепер в'яжуться, як ми в'язали третій ряд, а не перший. Там дві повітряних. Три стовпчики з накидом. В кожен з 3 стовпчиків попереднього ряду. Раз, два, три повітряних. Тепер 3 стовпчики з накидами під ланцюжок з повітряних петель попереднього ряду знову. Там другий. І третій під ланцюжок. Так, знов 3 повітряних і 3 стовпчики з накидами в 3 стовпчики попереднього ряду. Дві повітряних і 6 стовпчиків з накидом в кожну з 6, в кожен з 6 стовпчиків попереднього ряду. Відрізняється тільки перший ряд, а другий в'яжеться як, а четвертий в'яжеться як другий ряд, а п'ятий як третій. Повторюється тільки, не повторюється перший ряд. Малюнок в'яжеться дуже легко. Запам'ятовується бистро. Таким малюнком можна зв'язати, якщо нитка товста, покривало. Можна зв'язати різнокольорові доріжки і потім їх з'єднати. А можна зв'язати цільним полотном. Наші листики знову. І третій. І прив'язуємо всі разом. Так. Знов 3 повітряних. Перший стовпчик з 3. В'яжемо 3 стовпчики з накидом.
Знову три повітряні. Тепер в третій стовпчик з цих трьох, що всередині, в'яжемо знов букетик стовпчиків, трьох стовпчиків з накидами. Один, другий і третій. Я взяла більш грубіші нитки, щоб було видно ліпше. Знов три повітряних петлі і ще один листик вив'язуємо. Один стовпчик не знімаємо, другий не пров'язуємо до кінця і третій не пров'язуємо до кінця. А тепер пров'язуємо їх в трьох разом. Так. Одна повітряна і тепер шість стовпчиків з накидом в шість стовпчиків попереднього ряду. Три петлі на підйом. Так, роботу повертаємо. Знову 5 стовпчиків з накидом. В 5 стовпчиків попереднього ряду. Дві повітряних. Тепер три стовпчики з накидом. В три стовпчики попереднього ряду. Шостий ряд в'яжемо так само, як ми в'язали другий, як ми в'язали четвертий ряд. Ще трошки порав'яжемо. Три повітряних. Тепер три стовпчики під ланцюжок з повітряних петель. Так. Ще один. Три. Так, тепер три повітряних і три стовпчики в кожен з трьох стовпчиків попереднього ряду. Дві повітряних. І тепер 6 стовпчиків в кожен з 6 стовпчиків попереднього ряду.
3 повітряних для підйому, 5 стовпчиків з накидами в кожен з 5 стовпчиків попереднього ряду. Майже зразок вже дов'язали. Чим тонша нитка, тим ніжніше виходить мереживо. З тоненької нитки можна зв'язати спідничку. Три однією, тепер три повітряних, тепер три стовпчики з накидом в перший стовпчик, в перший з трьох стовпчиків, що в середині в нас малюнку. Тепер три повітряних знову і букетик з трьох стовпчиків в третій стовпчик. Знову три повітряних і ще листик один вивіжемо, листочок. Так. Не дов'язуємо, не знімаємо. Так, другий і третій стовпчик. І тепер всі три прив'язуємо однією петлею. Повітряна і знов 6 стовпчиків з накидом, 6 стовпчиків попереднього ряду. Це наш зразок. Дякую.